Да что ж вы весь убьете, боже? Боже, что ж робите? Зараз поліція приїде. Та ви люди сидите питання. Тримайте його. Тримайте його. Боже, Господи, що ж ви робите? Тримайте його. Нікого не треба вивозити. Нікого не треба, не маю чим дихати. Та мені насрати, що там. Маєш чи не маєш. Чому? Оце один. Це мій друг, закривайте це. Боже, що ж робиться? Майте там, Бога побойся, Бога що там? Виходи. Бога побойся. Такого істинного і живого. Іди, виходи. Нету населення українське, русське.